Підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади та всеукраїнський конкурс краси «Перша леді». Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Били самохідної, причепної та реактивної артилерії залпового вогню. На Миколаївщині відбулись підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади. Полігон «Широкий лан» учасників підсумкових навчань розділили на батареї. До команди «Вогонь» підготовлені реактивні системи залпового вогню «Град». Перша ракета влучає в ціль. Потрібно точніше, наказує навідник та вносить корективи. Другий снаряд заходить точніше. Дистанція 13 кілометрів, 400 метрів. Я вважаю, що тут тверда четвірка. Щоб не робити таких завищених оцінок, я як командир батареї ставлю тверду четвірку. Я вважаю, це дуже-дуже добре. Самохідна артилерія наймобільніша. Екіпажі після залпу по противнику мають якнайшвидше змінити місце положення, щоб уникнути зворотніх обстрілів. Самохідній артилерії ставлять складніші бойові задачі. На навчаннях серед офіцерів більшість – нещодавні випускники Львівської академії сухопутних військ. Віталій з позивним «Катран» – один з них. Прицепна артилерія мені була важча, ніж самохідна артилерія. На даний час досягнув навичок в тій же бригаді, де служив раніше. Просто зараз мені легше служити в тому смислі, що я побачив з солдата, як це, і піднявся до самого офіцера, ну, до офіцера перша початкова, молодшого лейтенанта. Екіпажам причепних артилерійських систем поставили задачу засліпити умовного противника. Як це робиться та навіщо, розповідає артилерист Костянтин з позивним «Кастет». Це заборона противнику вести якусь розвідку або завадити йому в подальшому проводити бойові дії. На практиці вона виглядає так, що перед противником на відстані 20-30 метрів, на висоті 10 метрів розгоряється велике плам'я. Тобто після цього противник, всі його прилади і самі засоби його якоїсь комунікації припиняють свою дію. За навчанням спостерігають офіцери управління оперативного командування «Південь» та керівництво 57-ї бригади. Вони виставлятимуть загальну оцінку. Нове покоління, яке прийшло, молодці, добре підготовлені. Головне – є азарт, є бажання. Є можливості всі на сьогодні стати професійним артилеристом. Є першогодки, є хто другий рік служить, є люди з бойовим досвідом в зоні АТО і ООС, є хто готується піти у ці зони. Я задоволений підготовкою, чесно кажу. До підсумкових стрільб на полігоні артилеристи готувалися майже місяць. Попереду у бригади ще великі тактичні навчання для всіх підрозділів, після чого частина з них відправиться на схід країни. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Серед 8 дівчат визначали найгарнішу, найрозумнішу і найбільш соціально активну студентку Миколаєва. Все це у рамках регіонального етапу всеукраїнського конкурсу краси «Перша леді». Участь у конкурсі беруть 8 дівчат. Одна з них – Софія Сидорук. Навчається на першому курсі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ділиться враженнями. Мабуть, це моя давня дитяча мрія – бути брати участь у конкурсі краси, і, може, навіть я буду переможницею. Ми дуже зі своїми конкурентами здружилися за період, коли ми разом тренувалися, і ми стали, можна так сказати, подругами. Я вважаю, що кожен гідний на перемогу. Ще одна учасниця – 20-річна Ілона Боровська, представниця Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Розповідає про підготовку до конкурсу. Я дізналася про конкурс за місяць до проведення нього, і академія надала мені велику підтримку, тому що я займалася з викладачем, я займалася вокалом. Трішки нервую, але все ж таки сподіваюся на перемогу. У кожному з представлених навчальних закладів проходив внутрішній відбір, за підсумками якого і сформувалася вісімка фіналісток. Був попередній відбір, але внутрішньовузівський. Тобто ми надіслали лист, щоб вузи зробили внутрішній відбір. І дівчину, яку вони вважають правильно гідною представляти їхній навчальний заклад, вони делегували до нас.
Конкурс розпочинається. Кожна з учасниць презентує відео, у якому розповідає про себе. У 2017 році закінчила музичну школу та з головою поринула навчання. Адже велику частину мого життя я проводжу в університеті. Сильна, могутня, впливова. Чи така тут в житті? 21. Початок шляху. Дівчата демонстрували свої вокальні дані. Також кожна конкурсантка брала участь у соціальному проєкті. Допомагаючи кожного дня, ми не тільки робимо просто добро, а запускаємо постійний механізм добрих справ. Просто скажи собі, я це зроблю, я зміню цей світ. Окрім головного титулу першої леді Миколаєва, організатори визначали переможниць ще за 7 номінаціями. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Титул «Перша леді Миколаєва» виграла представниця Миколаївського вищого професійного училища номер 21 Валерія Риблова. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Моя колега Тетяна Макушева продовжить. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.